Одеський окружний суд відхилив позови мешканців ромської національності з села Лощинівка. Згідно з даними Державного реєстру судових рішень, позов подали семеро місцевих мешканців. Вони просили суд визнати протиправною бездіяльність обласної поліції, а також визнати незаконними дії Лощинівського сільського голови Віктора Паскалова. Він на зборах жителів села восени 2016 року заявляв про те, що представники ромської національності скоюють злочини у селищі, тож їх необхідно виселити. Також позивачі просили суд стягнути з головного управління Нацполіції в області та Лощинівського сільського голови гроші на відшкодування завданої моральної шкоди розміром 100 тисяч гривень кожному позивачу. Втім, суд ці вимоги не задовольнив. Позов розглядали двічі, доки 6 січня Одеський окружний адміністративний суд повністю відмовив позивачам. Зазначу, позов до суду люди подали через погром ромських будинків у серпні 2016 року після вбивства 8-річної Ангеліни Моєсеєнко. Тоді в селі відбулися масові заворушення, адже підозрювали одного з ромів – Михайла Чеботаря. Ніхто під час погрому не постраждав. Роми встигли покинути село ще до початку. Обурені вбивством дитини, понад 150 місцевих розгромили декілька будинків, де жили ромські сім'ї, а один із них спалили. Натовп ламав паркани, кидав каміння у вікна та двері будинків, руйнував стіни. Наступного дня відбулися збори селян, де вони вимагали виселити ромів з Лощинівки. Їм дали можливість забрати свої речі та змусили покинути село. Для контролювання ситуації в Лощинівку направили 10 поліцейських. Проте жодного протоколу вони тоді не склали.